Вітаю всіх шанувальників українського півдня, з вами я, Лідія Григорєва. І ми традиційно продовжуємо пити каву. Сьогодні ми п'ємо каву в Новій Каховці. І моя співбесідниця Надія Котляр, керівник Новокаховського філіалу обласного центру зайнятості. Дуже чарівна жінка, тому будемо спілкуватися і про особисте, будемо спілкуватися і про суспільне. Ви 18 років тому стали жителькою Нової Каховки. Так. Не жалкуєте про це? Ні, в жодному разі. Що змінилось в вашому житті тоді? Ну, це були зміни в особистому житті, тому я переїхала до Нової Каховки. Жодного разу я не пожалкувала про це. Тут народилася моя друга дівчинка. Тут пройшов такий відрізок життя, дуже щасливий для мене. Тому я жодного разу не пожалкувала, що я переїхала до Нової Каховки. Для вас традиція пити каву що? Будь-ким каву не можна пити. Кава – це особисте. Так. Так. Які думки з'являються під каву? Це думки, це роздуми, це співбесіди. Каву не п'ють, щоб напитись. Каву п'ють для того, щоб щось розміркувати, та замислитись про щось, поспілкуватись, обмінятися думками, обмінятися якимись своїми особистими бажаннями або ідеями, враженнями. Ну так, кава – це так. Філософія ціла. Mm-hmm. Ви керівник і водночас жінка, мама, дружина. Скажіть, от як це поєднати? Ну важко, але намагаюсь. В сучасному світі от керівник і жінка – це яка? Чому я кажу в сучасному світі? Тому що треба і водночас багатому новому вчитися. По-друге, у вас великий колектив, 21 особа, це бути і прикладом, і вміти співпереживати і емоціям людини, і тому, що відбувається їх родині. Водночас ви не повинні забувати про себе. Треба бути одним цілим зі своїм колективом. Треба жити життям цього колективу. Я дуже вдячна своєму колективу, до речі, що вони такі гарні, такі, кожна людина, вона особистість, але разом це дуже гарний колектив у нас. А що ви починали? В службі зайнятості? Да, так. З відділу бухгалтерського обліку. У мене друга освіта – бухгалтер. Тому, коли я переїхала до Нової Каховки, шукала роботу, тоді мені запропонували бути спеціалістом, до речі, на декретній посаді. Ви не злякалися? Не злякалась, так. Це була тимчасова посада. І я років, мабуть, 10 займала декретні виключно посади, тому що кожного разу якесь декретне місце вивільнялось, і я його займала. І так я 10 років працювала виключно на декретних тимчасових посадах. І потім? Ну, а потім стала директором центру зайнятості. Ви, по суті, за ці 18 років побачили дуже багато людських доль. Людей, так, які або втратили роботу, або знаходять роботу, або тривалий час і не можуть знайти роботу. Робота, яке місце займає в житті людини, і щоб бути успішним, що треба? Треба насамперед бажання знайти роботу, тому що робота існує для того, хто її бажає знайти. У Новій Каховці знайти роботу, ну, я б сказала, якщо не досить легко, то можливо і просто, тому що є робочі місця, їх досить багато, вони різноманітні. До речі, можна скористатись такою послугою в службі зайнятості, як перекваліфікація. Якщо щось не пішло по твоєму фаху, якому ти отримав професію або спеціальність, можна його змінити. У нас є така програма «Освіта впродовж життя». Тобто, поки людина бажає, вона може змінити свою спеціальність, свою професію і перекваліфікуватися. А чи багато користуються цим шансом? Так, багато. Як ви знаходите таких людей? От ви буваєте так, що ви приходить людина, просто ви йдете ж по своїй філії, і ця людина може взагалі нову справу почати, свою, з нуля почати, зовсім іншою діяльністю займатися. Як буває так часто? Ну, ми спрямовуємо людей. Тобто, якщо людина прийшла із зі своїми якимись проблемами, то ми спрямовуємо, у нас є спеціалісти, психологи, до речі, які їм допомагають визначитись на сьогодні, там, на свою подальшу долю. Якщо щось не склалося у них зараз, там, людина, наприклад, там, все життя була бухгалтером, але вона проходить тестування,
і виявляється, що вона буде дуже гарним флористом. Тому психологи радять, що можна отримати другу професію, спеціальність, можна за допомогою служби зайнятості відкрити приватне підприємництво. Люди користуються цим. Ви коли переміщаєтесь новою кахокою, бачите людей, які от скористалися цією послугою? Заходите, до них спілкуєтеся, от якусь успішну історію нам розкажете? Таких безліч успішних історій, які відкрили свій власний бізнес. Були безробітні, а шанс трапився, і вони з ним скористалися. Так, да. У нас, до речі, є магазини, сеть магазину «Експрес-Оптика». Так? То от один із власників цих магазинів скористалась колись там років 10 назад цією послугою, стала приватним підприємцем за допомогою служби зайнятості і до сьогодні успішний підприємець. Якби ви не були керівником центру зайнятості, вам потрібно було починати життя заново. От який би фах вибрали? Ви маєте педагогічну освіту, ви маєте економічну освіту. Ризикнули б ви розпочати власну справу? Ну, мабуть, так. Да. А в якій сфері? Ну, мабуть, я б відкрила якусь би кулінарну таку майстерню. Чому? Ну, тому що в мене є таке маленьке хобі. Я випікаю вдома тістечка для своїх знайомих, друзів. І коли я це почала робити, я дарувала на день народження своїм знайомим замість букетів такі гарні тортики. Коли це почалося? Це прийшло від мами чи раптово ви почали займатися кулінарією? Ну, так от раптово. Мені це цікаво стало. Ну, взагалі я люблю там щось там малювати, вишивати, в'язати, там шити. І коли я оформлювала цей тортик, це теж таке мистецтво трошки було. Там треба було зліпити якогось слоніка, зайчика, розочку, цвіточок, бантик. От це от воно мене як затягнуло. А які от шедеври кулінарні от ви могли б розказати, що вам особливо подобається, або вашим там друзям подобається? Ну, взагалі все, що я роблю, моїм друзям подобається, або вони мені не кажуть правду. А вам що? Ну, для мене особисто, я люблю торт Наполеон. Просто? Просто торт Наполеон. Да. І по сімейному. Да. До речі, вас двоє доньок. Вони яку вашу справу перебрали? Не знаю. Старша донька, їй 25 років, вона до сьогодні каже мені: «Мам, ну який у мене талант? Ну от скажи, який у мене талант? От що ти все можеш, а я ні?» Менше взагалі питає, каже: «Мама, ну я не розумію, от ти все можеш, а ти мене якась направ куди, от що я можу?» Ну ще не визначились вони на сьогодні. Ну ви вже як і психолог повинні працювати, так? Да? Ну все-таки ви думаєте, ким стануть ваші доньки? Ну старша вже визначилась, вона в мене закінчила Одеський інститут імені Мечнікова, за факом вона біолог, генетик. Але складна професія, до речі. Да, складна, і цікава. Дуже да. Цікава. Вона б дуже хотіла працювати за цим фахом. Ну, на сьогодні так не сталося. Вона працює в іншій отраслі, але вона має надію, що колись вона все ж таки повернеться до свого фаху, бо це їй дуже подобається. Подорожувати новою каховкою, ходити з дітками полюбляєте? Так. Да. От розповідаєте, тут раніше цього не було, як змінилося місто. От які місця для вас більше отакі є улюбленими для родини? Ну, для родини, ну це паркова зона наша. Це паркова зона, коли ти насолоджуєшся Дніпром, насолоджуєшся плавнями, які восени це взагалі просто шедевральні краски такі, знаєте. Взагалі дуже гарне місто Нова Каховка. За 18 років воно змінилося, так. От які ще місця, які повністю змінили і стали такими гарними для всіх жителів міста? Ну, це наш супермаркет «Оскар», да? коли я приїздила до Нової Каховки, це був пустир, безлюдний, ну, така мусорка була. А зараз це торгівельний комплекс, такий великий торгівельний комплекс, де вихідні, ввечері збираються родинами, з діточками, приходять люди. Так що змінилося дуже гарно. І продовжує змінюватись Нова Каховка щодня. Робляться дороги. До речі, знаєте, коли приїздять до нас гості з інших міст, вони коли заїжджають в Нову Каховку, вони кажуть, ну це ми просто потрапляємо в якийсь оазіс. Тобто заїжджаємо на цей Дніпровський проспект, там де ідеальна дорога, освітлення,
все чистенько. Європейські кав'ярні. Європейські кав'ярні, так, да, взагалі. Тому дякуючи, ну, мабуть, не мабуть, а я, напевно, знаю, що це треба подякувати нашому меру за таке привабливе місто. В якому ви хочете жити? Да, да. Хочеться жити. Чи ви побажали нашим шанувальникам? Я хочу побажати всім берегти своє здоров'я, бо воно у вас одне. Хотіла сказати, щоб менше людей зверталось до служби зайнятості, але ні. Тому що до служби зайнятості можуть звертатись не тільки ті люди, які втратили роботу, але ті, які просто хочуть змінити свій фах. До служби зайнятості звертаються роботодавці за різними послугами. Тому в якості хотілося б менше бачити людей в якості саме безробітних, які шукають роботу і не зможуть її знайти довгий час. Але якщо таке трапляється в житті, то ми дуже раді всіх бачити. Я вам хочу подякувати за розмову. Ми з вами пили смачну каву, спілкувалися, і я вам хочу побажати успіху. Я думаю, що у вас прекрасне місто, прекрасна команда міського голови, так, буде місто розквітати, і ви, ваші діти будуть саме тут працювати. І хочу Дякую. Подякувати кав'ярні «Блек» у Новій Каховці за чудову смачну каву і за гарну обстановку для організації зйомок.